Зеленський, кайся в своїх гріхах. Великоднє загострення. Скажені путінські баби морочать Зеленському крашенки. Чого ви ходили по хрещатику, лесбіянки, паради? Причастилася та угледіла справжню причину війни. Серіал «Золотий купола» отримав гучне продовження. Вася, ти спалився. Мунтян на мінімалках. Спартак влаштував суботу просто посеред робочого тижня. Тобто, ну, треба було не палитися. Це мемарня на Апостроф ТВ, я Олег Булах. Поїхали! Христос воскрес, а росіяни – ні. Українська РСЗВ «Верба» відправила чергову партію окупантів до чорта у зуби. Не я б'ю, верба б'є. Цьогоріч яйця українців настільки міцні, що битву крашенками окупанти однозначно програли. 180 тисяч нуль, як то кажуть. Російські потери обозначались як в несколько раз більше, ніж українські, що, мабуть, більш схоже на правду. По крайней мере, признаков фотошопа там нету. Чого? Російські потери більше. Я такого Да. Чого, що чули експерти мамкині? Ні рук, ні ніг, а вони все на Польщу, на НАТО. Руський дух проснувся, чують все. Запах лиш, звісно, на любителя. Ох, а у гурту «Варавайки» нарешті з'явилися корпоративи. А слухачі де? НАТО Чи пострілялися усі від такого концерту? Дякую, почистили шлунок. Шойгу засмутився, що його пасочка цьогоріч без ізюма. Не засмучуйся, Кожугетові. Зате печених орків вже хоч жуй. Російські бабці тим часом замість того, щоб варити та фарбувати, вирішили поморочити крашенки президенту Зеленському. Зеленський, кайся в своїх гріхах і здавайся, приходи к миру. Сі Цзіньпін не подзвонить, контрнаступ не допоможе, в один голос пищать сивочолі загони Путіна. Спектакль окончен, словом. Концерт окончен, театр закрит. Все, ніхто тобі не поможе. Тебе срочно нужно покаяться перед Богом. И покаяться не просто, а встать на колени перед Богом и просить у него прощения. Стоп. Десь ми таке вже бачили. І коліна, і каяття, і причастя навіть. Сі Цзіньпінового прутня. Ви послушні стали, як маріонетка у них на їхніх всіх плечах, всіх руках. Все, что вы делаете сейчас во вред своему народу, контрнаступление, Зеленский, вам не поможет. Діджиталізація по-російськи. Чергову партію чмобіків ловитимуть тепер прямо в інтернеті. Сьогодні у Counter-Strike з автомату стріляєш, а завтра вже портянки в окопі переш. Что с лицом, Z-патріоти? Все вы знаете, конечно же, наша фракция передова, она поддержит все новшества и цифровизацию во всех ее направлениях. Втім, сильно турбуватись не варто. Адже власники електронних повісток зможуть пройти альтернативну службу. У World of Tanks чи Warface, наприклад. Курсант Панішер. Поздравляю тебя со вступлением в виртуальный отряд ВДВ и присвоением очередного звания рядовой. Стать в строй. Служу виртуальному отряду ВДВ. Ура! Ура! Бігіть, мальчики, бігіть, бо на столі у єдиноросів ще один законопроєкт вилежується. Ну точно, справжній технологічний прорив. Міноборони РФ відкрило набір екстрасенсів для видачі громадянам повісток у вісні. Король українського крінжу. Сивочолий гетьман вирішив погратися у Вагнера Веда Пригожина. Ключовим елементом цієї пересувної ремонтної майстерні є незвичайно дуже крута ультра 4,5 тисячі кувалда. А тепер загадка для уважних глядачів. Знайдіть хоча б 5 відмінностей. Ми обладнаємо кожну пересувну авторемонтну майстерню такою кувалдою.
Так що вітання ворогам, вітання ворогам. Тіктоку не вистачає мемів, каже Порошенко. Не знаю, Петро Олексійовичу. Я, мабуть, із вами не погоджуся. Це все форма. Це штани можете розірвати кожен ящик. Весь склад забитий формою. Єдине маленьке – це Маринина медицина. Зараз завершуємо оформлення і терміново на схід. Під Авдіївку, під Бахмут. Завезли і поставили оцю найсучаснішу пікарню. Дивлюся на лавру та й думку гадаю. Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, гепаради? Бабця-захисниця УПЦ МП розкрила справжню причину війни в Україні. Виявляється, це не Путін із бункера ракетами пуляє. То все геї та лесбійки нечисть на українську землю приволокли. Навіщо він дозволив ці лесбіянки? Ну просто скрепна руханка для московських попів. Чи не так? Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, гепаради? Чого ви ходили, гепаради? Лесбіянки, лесбіянки, ходили по Хрещатику, гепаради, гепаради. А тепер горе, горе. Чим вони там їх підпоюють? Оце так причастилася жіночка, що тепер мало не в кожного веселковий рингтон. Ще не доведи Боже, геями постають. Всі сюди, всі записуємося. Бабушка, іди записуйся. Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, гепаради? Схоже, у нас з'явився новий Арестович. Спартак Субота пролив літри крові на репутаційному фронті. Вася, ти спалився. Тобто, ну, надо було не палитися. Завдяки розслідуванню про відомого психолога у вівторок дізнались навіть ті, хто ніколи раніше про нього не чув. У мене уся стрічка у викритті якогось Спартака Суботи. Виявляється, усі про нього знали. І лиш я думала, що Спартак – це балет Хачатуряна, а Субота – день після п'ятниці. Нібито дипломований психотерапевт, кандидат наук, лідер громадської думки, виявився самозванцем. І не Спартаком зовсім, а звичайним Олександром. Так, я обісрав свої штани, але в мене вдома є ще одні. Усе розкопане колегою-психологом Субота спростувати так і не зміг. Лиш промямлив, що історія біблійна, розслідування сфабриковане, а сам він на короткому дроті з адвокатами та судами. Утім, соцмережі вже не зупинити. Це не я вас обманув, а ви дозволили себе обманути. Відчувай різницю. Номінант на титул на кроку визначений. Розходимось. А от титул зрадниці тижня дістається старій добрій Анічці Лорак. Співачка-запроданка та підстилка Кіркорова знову всілася у калюжу з багном. Україна в моїй душі, розумієш, я родилась там. І це, звісно, ранить мене. Це невиносимо розуміти, що всі такі рідні люди, Господи. А коли стільки ненависті. Бідолаха так і не змогла назвати війну війною. Зате вкотре підкреслила, що поза політикою і взагалі, ліж би війни не було. Потім случилось то, що случилось, і ти теж в шокі, тому що серце розривається на часті. Каролінко, та в тебе скоро не серце на частини розірветься, а інша м'яка частина тіла. Адже народна мудрість говорить, якщо хочеш сістися на двох стільцях одразу, неодмінно сядеш на пляшку. Коротше, я обісралась від страху. Я почала бухати. Дійсно, гроші не пахнуть. Хіба що гівном наляканої та розгубленої Ані Лорак. Плаває у ньому дорогенька і далі. І в якийсь момент я розумію, що я зараз розплачусь. З вами був я, Олег Булах, і ми Марня на Апостроф ТВ. Донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, росіяни як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє. До зустрічі!